Загиблий міністр внутрішніх справ Денис Монастирський родом із Хмельницького. У 2002 році з відзнакою закінчив Хмельницький університет управління та права. Методистка юридичного факультету Світлана Засоренко була його кураторкою наприкінці навчання у виші. Чесно кажучи, мені здається, оцей от багаж знань, який він отримав, він, очевидно, просто не міг сам його нести по життю. Йому потрібно було все-таки поділитися. Там дуже багато було знань, там дуже розумна, дуже творча людина. У 2002 році Денис Монастирський вступає до аспірантури Інституту держави і права та захищає дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата юридичних наук, наукові інтереси, теорія держави та права. Викладач Хмельницького університету управління та права Дмитро Виговський навчався в аспірантурі з Денисом Монастирським та проживав разом в гуртожитку. Його згадує як ерудовану людину, в якої окрім науки були різносторонні інтереси. Тут навіть я був дуже здивований, він цікавився індійською філософією. Хто намагався читати, там, скажімо, Рабіндраната Тагора або, скажімо, інших якихось філософів, та хоча б того самого філософа-політика Махатму Ганді, розуміє, наскільки це складно сприйняти. Йому це дуже подобалось. Він марив буквально Індію, і для мене не стало сюрпризом, що після закінчення вже аспірантури Денис, тільки в нього знайшлася така можливість, він відвідав Індію. Заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко розповідає, Денис Монастирський у 2015 році склав іспит на висотні роботи, зібрав волонтерську бригаду, серед якої були й студенти, та приїхав з нею на реставрацію фортеці. Ви уявіть собі, оце висота стін, вони тут сягають до 17 метрів. І ті зубчики там далі на стінах, які руйнувалися, які розсипались. Вони у свою відпустку приїхали сюди і з друзями займалися ремонтом, займалися перекриттям, перемуруванням тих зубців. Та висота, на яку я, власне кажучи, я би не наважився сам полізти. Вони розчищали, знімали цю стару кладку, зубець за зубцем. Вони піднімали туди розчин, піднімали туди цеглу, перемуровували із цегли верхні частини тих зубців і далі на них ще й ставили металеве накриття. Власне кажучи, здобути це металеве накриття – це теж була справа Дениса. Чи то якась відзнака, якась премія була для молодих волонтерів чи молодих науковців. Він її всю витратив на те, щоб придбати ці речі. З 2005 по 2016 рік Монастирський викладає на кафедрі теорії та історії держави і права. Його кураторка Світлана Засоренко пригадує, що говорили студенти про навчання у Дениса Анатолійовича. Між студентами існувала така, скажімо, таке прислів'я чи поговірка. Ну, Монастирського здали, можна й тепер і заміж виходити. Тому що не можна сказати, що він якось предвзято відносився. Він любив студентів і він хотів їх навчити. Як вимогливого, але справедливого викладача згадує Дениса Монастирського його студент Володимир Хіміч, який зараз працює проректором в університеті. Мені здається, справедливість саме була таким кредом його життя. І багато хто готовий сказати про нього те ж саме, що він насправді був досить справедливим і завжди користувався повагою через це в колег і в студентів. Після призначення в 2021 році на посаду міністра внутрішніх справ України Денис Монастирський надалі підтримував спілкування із колегами з альма-матері, каже ректор університету Олег Омельчук. Не дивлячись на високий статус, посаду, зайнятість, він завжди знаходив час для того, щоб поспілкуватися з колегами. До нього можна було і зателефонувати, і поспілкуватись, порадитись. Не було такого свята, не було такої події в університеті, щоб він не відгукнувся, не привітав колектив, не привітав студентів. Ректор говорить, в Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юськова оголосять жалобу за Денисом Монастирським. Зараз керівництво закладу намагається дізнатися про час та місце поховання. Діана Колесник, Михайло Жила, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.